Пані Ніна на Азовському узбережжі відпочивала не раз, та у Мелекіному – уперше. Винайняла кімнату. Умови прийнятні. На час нам, да, знімаємо кімнату. Очень даже нормально. 200 гривень в сутки. І холодильник новий, большой, да. І є газові печі, є. І душ є, все є. Олександр приїхав з дружиною з Києва. Відпочивають тут третій рік поспіль. Зараз живуть у пансіонаті. До моря недалеко й умовами задоволені. Туалет, кухня. Ну, да, у всіх все своє, да, однокомнатна, да, да, квартира. Очень удобно і очень, ну, нормально. Територія хороша, все ухожено. Андрій з тих, хто біля моря працює. Для нього літо – час підзаробити, бо має міні-готель. Ціни в нас не додавались, як вони були в прошлому році, позапрошлому, так і залишилися. Якщо з кондиціонером, 150 гривень стоїть чоловіка, а без кондиціонера 70. К нам приїжджають, як домой, як вдома. Все у них, тут нанизу діти грають, і ми даємо печки, посуду, все видаємо. Ось така кімната коштує 70 гривень з людини. Всередині холодильник, ліжка, телевізор, а також доступ до інтернету. Порівняємо, скільки коштують апартаменти в пансіонаті. Проживання на базі відпочинку стане в кілька разів дорожче. Але про комфорт тут подбали більше. У кожному номері – широкі ліжка, кондиціонери, душ та вбиральня. Є також кімнати з кухнею. Сейчас 200 гривень с человека. Немножко попозже, вот 21 числа, немножко цены поднимаются. Вот будет 250. Это у нас в корпусе, где нет кухни. Конечно, с кухнями 350, потому что и электроэнергия, вода. Розпал сезону тут очікують у липні. Тоді ціни підуть угору. Максим Чумак, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».